дуже люблю комфорт і на роботі, і вдома, і, звісно, що на відпочинку. Тому екстремальний туризм – це не для мене. Газові горілки, намети, спальники – це просто все не моє. Ось так я в житті відпочивав лише двічі, і то не більше однієї ночі. Але життя буремне, вносить свої корективи, і ось такі відео з наметом можуть стати у нагоді у вашій квартирі. Бо намет – це не тільки про туризм, а й про енергоефективність. Не очікували? Зараз все поясню, точніше, пояснимо. Я і мій колега, воєнкор і досвідчений турист Руслан Сміщук. 25% енергії нашого тіла – це мозок. Звісно, його треба термічно ізолювати. Ну, голову. Ну, але ізолюєш ти максимально вишукано завжди. Я тобі маю виписати комплімент. Головне завдання поки – перезимувати. І у цьому мені допоможе намет у вітальні. Цей килим, він забезпечить додаткову термоізоляцію, ну і ще він м'якенький, спати на м'якенькому краще, ніж на тверденькому. У процесі ми розкажемо, який намет краще ставити, на що звернути увагу і до чого тут Марс. Я його використовував в минулому році лише декілька разів, коли їздив на маневри, і наразі окупована нова Каховка на природу. Так що от він пам'ятає ще той дух вільної нової Каховки, вільної Херсонщини. Треба бути дуже обережним, щоб не побити нічого в квартирі. Це ізоляція від води, вона нам не потрібна. Це кріплення, і в них вставляються дуги, на яких намет розтягується, як паучок. Дуги – основа вашого намету у квартирі. Стара система з кілочками не підійде. А що по цінах? Це може бути дуже дешевий намет. Недорогий. Ще на вартість намету впливає його здатність протистояти воді, дощу, вологі. Ну, але нам тут... Але, так, да, нам це не потрібно, тому можна, я ж кажу, що можна брати трошки дешевше. В підсумку маємо 10 хвилин і в нас є намет, який, коли ми туди заліземо, закроємось, зачинимося, да, от всі штуки, і ми там підвищимо температуру від нашого дихання, від тепловипромінювання наших тіл. А як зробити намет якомога герметичнішим? І спальню візьми з собою. Опа. Так, як краще стелити всередині? Ну що, перший, просто перший шар – це каліматик. Давай, дивись. Потім сюди можна ковдр настелити, ну, що є в домі. Ось. Так, і, власне, спальня. І спальня, так. Да. Коли ми спимо всередині, да, ми все зачиняємо. Це перший. Все. Угу. Можна навіть уявити, що ми астронавти на Марсі, а це наша маленька база. На якій теж є свої правила безпеки. Всередині намету не можна вмикати жодні прилади, пічки, газові горілки, які використовують відкритий вогонь. Тому що цей вогонь за лічені хвилини вижигає весь кисень всередині намету, вибрасує сюди СО2. Людина, не помічаючи цього, втрачає свідомість і задихається насмерть. От таким чином на природі періодично гинуть туристи. До речі, про відкритий вогонь, але не в наметі, а в квартирі, я розкажу в наступних сюжетах рубрики. А поки залишаю намет у квартирі, в ньому і переночую. Але дуже обережно, так не треба робити, тому що я з цим наметом ще збираюся у вільну Херсонщину. 23 година вечора у Києві і традиційно немає світла. І якщо немає світла, то немає ні гарячої, ні холодної води і немає опалення. Зараз у мене в квартирі, в принципі, тепло, бо з листопадом нам пощастилось. Зараз в приміщенні 21,5 градус.
Це доволі прийнятна температура. Але ми ж з вами плануємо перезимувати і бажано в теплі. Тому я перевірю намет на справі і спробую перевірити, яка температура всередині намету. Тому заночую в ньому сьогодні. Про температуру всередині намету. Тут дійсно тепліше, ніж у квартирі. Зараз спробую поміряти температуру. 23,5 градуси. Це на 2 градуси тепліше, ніж у кімнаті. І це при тому, що в наметі я знаходжусь близько години. А ще враховувати температуру, яка всередині мого спальнику. Тому намет дійсно працює. І повний звіт вже завтра зранку. Стоп! Ви можете спитати, а звідки в нього світло в наметі? Ловіть ще один лайфхак. Раджу всім придбати таку штуку. Це такий спеціальний штатив для телефону, щоб можна було якісно знімати відео. Я його придбав ще до війни, але от бачите, почав застосовувати скоріше не як застосунок для зйомки, а як застосунок просто для життя в квартирі. І в чому перевага? Він живиться від ось такого переносного пауербенку, від будь-якого. Тому дуже зручно на випадок блекауту. Ну і плюс в наметі у вас є світло. Доброго ранку. 8 година. Переночував у наметі, по враженням. Тут дійсно тепліше, ніж в квартирі. Головне, не забути про спальник. От. По комфорту нормально, але правда трошки твердо, не так, як на ліжку. От. Але можна, наприклад, купити маленький матрац, і буде взагалі ідеально. Тому намет працює. Не хочете на цьому зупинятися? Любите повний температурний all-inclusive? Замислюєтесь над буржуйкою в квартирі. У наступному випуску ми розкажемо, чи допоможе це і чи буде що обігрівати після буржуйок, балонів та горілок.